умовах призначення субсидії нічого не змінилося. Тобто умови призначення субсидії залишалися ті самі. І умови виплати субсидій також залишилися ті самі. Тобто частина буде отримувати в грошовій формі через Ощадбанк, і в готівковій формі частина громадян, більшість громадян будуть отримувати субсидії на руки. Крім того, тільки одна невеличка зміна, що пенсіонери будуть отримувати субсидію готівкою не від управління пенсійного фонду, а від управлінь соціального захисту населення. Це не змінює нічого. Крім того, можна вибрати для всіх одержувачів субсидії, хто отримує готівкою субсидію на руки, може вибрати будь-який банк для виплати субсидії готівки. Для цього потрібно звернутися до місцевого управління соціального захисту і написати відповідну заяву.